Літо, вода та безпека. Рятувальники навчали людей безпечному відпочинку на Золотоніщині. Чому саме тут? У відео прес-служби головного управління ДСНС у Черкаській області. Ми знаходимося у селі Савківка на Золотоніщині. Саме тут, на ставку, де так полюбляють відпочивати місцеві, ледве не потонув хлопець. На щастя, юнака вдалося врятувати. Аби запобігти нещасних випадків, рятувальники вирушили у рейд на став, який так облюбували місцеві. Діти вже, як завжди, балуються на тому, топлять один одного. Цього робити не можна. Багато людей тут, а ще як вихідні, тут страшно народу багато. Коли ми були у вихідні, так тут нема де стати після обіду. Під час спілкування з відпочивальниками поцікавилися, наскільки вони обізнані та як добре знають правила безпеки під час купання у відкритих водоймах. Утопаю, що тягну за волос, щоб не цей. І стараюся, щоб не вхватив тебе, бо тільки вхоти, то значить попливеш і ти з ним разом. А так, нашу, ну, витягуєш на береги, штучне дихання. Робиш тоді, як вийде, як вмієш. Особлива увага дітям, яких не варто залишати біля водойм без дорослих. Плавати, да, вмію, ось недавно навчилася. Ну, так сказати, частенько тут купаюся, коли є вільний час. Якщо плавати, то треба дуже сильно обережно. І якщо ви діти і не прям таки вмієте хорошо плавати, то треба не можна пливти на глибину. Тільки під наглядом дорослих. Я їжджу до бабусі і до діда. І коли я приїжджаю, я... сюди приїжджаю відпочивати. Не можна пригати з висоти, не можна запливати далеко.